Всім привіт! Мене звати Сніжана Діченко, і я є випускницею бакалаврської і магістрської програми кафедри історії наукма. А цього року я також здобула ступінь магістра з міжнародних відносин і дипломатії Європейського союзу в коледжі Європи в місті Брюге. Можу сказати, що кафедра історії дійсно дає багато можливостей. Наприклад, я мала змогу навчатися в Центральноєвропейському університеті в Будапешті за програмою Erasmus+, а також у Варшавському університеті в рамках спільної магістерської програми Варшавського університету і кафедри історії. Але я б також хотіла звернути увагу на речі, які є менш матеріальними, але є не менш цінними і важливими, які дала мені кафедра, а це інтелектуальне і особистісне зростання. Тому що навчаючи розуміти, що таке історія і як формується історичний наратив, кафедра ще й відшліфовує критичне мислення і аналітичні здібності. А це дійсно універсальні навички формують не тільки професійного історика, але й дають змогу розвинутися в інших сферах. Наприклад, аналітичні здібності, здобуті на кафедрі, стали мені пригоді під час опанування міжнародних відносин в коледжі Європи. Тому що, вправляючись із аналізом джерел, наприклад, 16-го чи 17-го століття під час навчання, здатність мислити широко і критично вже стає частиною вас. Це вже стає ніби як дихати. І такою особливою кафедра є завдяки команді потужних викладачів і викладачів, які дійсно дають якісні знання, які змушують думати, які уважно ставляться до студентів і які готові обговорити їхні найсміливіші ідеї. А це є неабияк важливо для підлітків, чий світогляд лише формується. Для мене ж викладачі також стали прикладом жаги до улюбленої справи і професіоналізму. Це надихало мене не зупинятися на досягнутому і рухатися до своєї мети. Словом, кафедра історії – це вища освіта, яка дійсно трансформує особистість і за якістю не поступається найкращим університетам Європи. Тому якщо ви готові до перетворень, якщо ви готові до інтелектуального збагачення, якщо ви готові інвестувати у своє майбутнє, то кафедра історії саме для вас.